28 липня в нашій державі відзначався День флоту України і День ВМФ Російської Федерації. Серед інших урочистостей у стінах Михайлівського равеліну, де розташований Військово-морський музей України, пройшла реконструкція епізоду Великої вітчизняної війни. Тему продовжить наш кореспондент. На території Михайлівської батареї потихеньку збираються глядачі, розсаджуються у тіні дерев. Усі вони очікують на виступ. Вже зовсім скоро розпочнеться реконструкція битви 1944 року. Один з епізодів визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. Більше 70 представників історичних клубів Севастополя, Керчі, Сімферополя, Євпаторії та Алупки приїхали до нашого міста у святковий день взяти участь у цьому патріотичному заході. Проводим совместне мероприятие. Это организаторы молодежная общественная организация «Красная звезда», город Киев и музей Шереметьево, музей Збройних сил Украины. Вот. Ну и как соорганизаторы, клуб любителей истории Отечества. Люди откликнулись, людям интересно, они с удовольствием едут в Севастополь. Посмотрели, приехали пораньше, посмотрели парад военно-морской. Вот. И сейчас вот примут участие в нашей реконструкции. Вероніка займається у військово-історичному клубі «Плацдарм» з 13 років. Сьогодні вона медсестра піхоти. Головне її завдання – допомагати пораненим під час бою, надавати їм першу медичну допомогу. Я 5 років займаюся, мені дуже цікаво. Мені дуже подобається їздити. Я не тільки в Севастополі участвую, я ще їжу і в Київ, теж мероприятия, і осеннє, і весеннє. Вот, еще приглашают тоже в разные города вот, ездить. В Севастополе тоже надо, так как наш город. 250 дней длилась оборона. Но как бы для меня это очень важно. Именно история и все, что здесь происходило. История в наши дни очень важна, так как сейчас нынешняя молодежь забыла, что такое была война, что люди, как они жили в это время, как, я не знаю, как они выживали, что это такое война, вот за что мы за что воевали наши прадеды, как вот жили в то время. Для молодежи это нужно знать. В школе такого в учебниках не пишут. В основном надо брать из источников. Вивчення історії та відтворення військових епізодів – таке хобі 5 років тому собі обрав ще один учасник реконструкції Наріман Решидов. Колись і він стояв серед глядачів, спостерігаючи за видовищними дійствами. А сьогодні Наріман – безпосередній учасник військових подій. Це увлечення, це хобі історії, особливість іменно історії Второї мірової війни. Ми стараємося приймати участь як можна чаще, тому що це у нас в місті проходить, ну, може бути, 2-3 рази в рік. Ну, по Україні достатньо багато, тому весь рік якісь мероприятия проходять. Ні, це форма німецької армії, тобто конкретно це вермахта, це звичайні піхотні частини. Із натурального то тільки те, що зв'язано з железом і з кожею, скоріше всього. Все, що зв'язано з тканью і прочее, це, звісно, вже сучасне, але воно пошито строго, як повинно було бути. За 70 років не зберігалося б нічого, пожалуй, навіть якби воно просто висіло в шкафу, просто би істліло. Постріли, вибухи, рукопашні сутички, глядачі у захваті. Враження незабутні. Ніби спостерігаєш за справжньою битвою, настільки події реалістично відтворені. Радянська армія тисне фашистів, німецький прапор скинуто. Перемога. І дорослі, і діти разом з учасниками реконструкції радіють. Дуже понравилось. Все було цікаво. Я вперше раз побачила таку замечательную реконструкцію. Ну, мені понравилося, як вони стріляли. А что еще понравилось? Костюмы, может быть? Костюмы, пистолеты, пушки. Очень понравилось. Реалистично. В шоке просто. Мне понравилось. Что именно тебе понравилось? Мне понравилось, что там нет флага. Немецкого. Немецкого нет флага. Мне понравилось. Костюмы понравились, как стреляли. Я в восторге. И вот если мне сын маленький посмотрел, то я сейчас как взрослый, первый раз такой, я очень как доволен и благодарен вам всем, что вот вы людям показываете, как оно действительно есть, как оно было, потому что сейчас такой мир, что попробуйте увидеть, где узнать, это все как забывается, а тут вы все возрождаете. Действительно, очень все здорово. Спасибо вам большое. Молодці, дай Бог здоров'я вам всім. А наостаннє – найкращий момент будь-якої реконструкції. Фотографування з учасниками битви, біля військової техніки і навіть можливість постріляти з гвинтівок та покататися на німецькому мотоциклі. Усі залишилися задоволені та щасливі.